Вже є також кадрові рішення. Частина сьогодні, частина буде завтра, щодо управлінців різного рівня в міністерствах та інших структурах центральної влади, і в регіонах, і в правоохоронній системі. Є принципове рішення РНБО щодо виїзду чиновників за кордон. Це стосується всіх посадових осіб центральної влади, різних інших рівнів місцевої влади. Це стосується правоохоронців, народних обранців, прокурорів та усіх тих, хто має працювати на державу і в державі, хочуть відпочивати зараз, будуть відпочивати поза межами державної служби за кордон їздити на відпочинок чи з якоюсь іншою недержавною метою посадовцям більше не вдасться. Інше сьогоднішнє рішення РНБО стосується нашої. Духовної незалежності, яку ми посилюємо і будемо посилювати, введені санкції проти 22 осіб громадян Росії, які, прикриваючись духовністю, підтримують терор та геноцидну політику.